Зустрічай Одрекс. 9 років змін охорони здоров'я в Україні. Зустрічай лікарів, які бачили ваш найкращий день та ваш найважчий день і не втрачають свого ентузіазму. Зустрічай компанію відкриту до інновацій, не лише технологічних. І сім'ю, де віра і взаємодопомога закладені у ДНК. Зустрічай медичний дім, де за кілька годин в операційні життя може сильно змінитись на краще. І дім, де лікарі відчайдушно допомагають боротись з найгіршим ворогом у найскрутніший час. Зустрічай спільноту, яка дбає про те, щоб ви знали про свій організм більше і краще, і не забули подбати про здоров'я близьких. Зустрічай нову систему медицини.